До створення міжнародного центру з тактичної медицини в Києві з перших місяців війни долучилися експерти зі Сполучених Штатів, Великої Британії, Польщі, Нідерландів, Фінляндії та інших країн. Разом з українськими медиками та волонтерами вони постійно проводять тренінги та семінари. Як центр працює нині? Дивіться далі в проєкті 4.5.0. Все спокійно. Вітаю, друзі, в наших програмах ми повсякчас приділяємо чимало уваги так званому такмеду або базовим знанням з тактичної медицини. Це, власне, ті знання, які нині в теорії, а потім на практиці неодмінно знадобляться військовим десь безпосередньо ближче до нуля на фронті. Самі військові зізнаються, що елементарно вміти накласти турнікет собі або побратиму пораненому – це надважливо, тому що це питання життя і смерті без перебільшення. Сьогодні ми перебуваємо у Міжнародному центрі тактичної медицина, який, по-своєму, є унікальним, тому що, ну, напевно, є один на всю Україну. Тут зібрані інструктори, фахові професіонали, власне, як з України, так і з-за кордону. І про це далі ми розкажемо в проєкті 4.5.0. Все спокійно. Тактична медицина або такмед – це надання догоспітальної допомоги під час бойових дій. Вона поділяється на три етапи – гаряча, порятунок бійця безпосередньо під вогнем, тепла допомога йому в тактичних умовах, коли немає прямої загрози, і холодна допомога вже під час евакуації. Стандарти такмеду почали розробляти на початку 90-х одночасно в США та Великій Британії. Результатом стало створення спеціальних курсів, чітких протоколів та настанов, які щороку вдосконалюються і якими послуговуються більшість армій НАТО та країн-партнерів. Серед них, до речі, Україна. Як центр ми взагалі-то сформувалися в перші місяці війни активної, та це був 22-й рік. І от з того часу ми підготували за різними програмами більше 20 тисяч людей. У центрі працює близько півсотні фахівців та інструкторів, як українських, так і запрошених, закордонних. Наразі діє 6 курсів різного рівня – від базу одноденного до більш складних, тривалістю в кілька днів. Насправді, за стандартами НАТО, такі курси мали б тривати значно довше. Однак війна змушує усіх пришвидшуватися, як вчителів, так і учнів. Медицина – це зона, яка вимагає високого рівня компетенції. А військова медицина – двох рівнів компетенції. Має бути і військова підготовка, і медична. Тому ми почали долучати міжнародні організації. Зараз в Україні дуже активно представлені американські, європейські організації, які намагаються допомогти нам у створенні і стандартів, і підходів, і підготовки. У вас працюють іноземці інструктори, от про них кілька слів. Так, у нас насправді працюють іноземці зі всього світу. У нас зі США, європейців дуже багато. Це і Великобританія, і Польща, Нідерланди, Фіни. Але є і курйозні такі випадки, що у нас працював хлопець з берегової охорони Бермудських островів і з Австралії трой приїжджав. Тобто, насправді, весь світ сюди вклався в цей центр. Мейсон Мастерс – американець, в минулому боєць військово-морського флоту США, тепер волонтер із такмеду. У центрі він проводить заняття з оцінки поранень. Пильнує, аби всі процеси гарантовано відповідали західним стандартам. Хто б не проходив курс – зелений боєць чи вояка на досвіді? У більшості випадків це змішані курси, адже часом приходять звичайні солдати з реальним бойовим досвідом, часом бойові медики, а бувають і непідготовлені курсанти. Тоді з ними все слід проходити з нуля. Мейсон насправді в достатньо такій вигідній позиції, тому що він отримує людей на курс CLS, а це другий рівень за протоколом TC3. Тобто до нього ми відправляємо людей попередньо підготованих. Тому він оцінює достатньо високо наших інструкторів. Між українськими та американськими воїнами є одна, але принципова відмінність, каже Мейсон. Українські солдати мають більше бойового досвіду, а ще вони точно знають, як виглядає їхній ворог.
Я бачив американських солдат, які мали певний бойовий досвід, але ніколи не бачили в обличчя живого ворога. І я бачив дуже багато українських солдат, які бачили ворога очі в очі. Ворога, в якого вони мають стріляти, і який стріляє в них. І в цьому плані це дуже різні війни. Ірак, Афганістан і війна в Україні. В українців дуже багато досвіду і стрілецького бою, і роботи з артилерією. Загалом багато того, чого не було в Іраку і в Афганістані. Інструктори центру не сидять на місці, повсякчас виїздять в інші міста і проводять заняття у тамтешніх військових частинах. Вже були у Миколаєві, Херсоні, Куп'янську, Харкові. Під час тренінгів вони застосовують не лише турнікети, бандажі та ноші, але й зброю та навіть піротехніку, аби процес був максимально подібним до бойових умов. Дуже важлива історія, як для Такмеду, як для будь-якого військового. Це ази, це вміти просто елементарно сам собі або товаришу, побратиму, накласти турнікет. А в чому основна складність може полягати в цьому процесі? Основна складність, в першу чергу, в навичках. Все в критичній ситуації відкочується до рівня моторики, до рівня м'язової пам'яті. Якщо бійці не тренували це, не відпрацьовували, ймовірно, вони зроблять це неякісно, неправильно, що має ризики не зупинки кровотечі. Я б сказав, це життєво необхідно. Я в корні передивився свої погляди, якщо раніше я так скептично до цього ставився, там 2 роки тому назад. Тому я казав, хлопці, буду ранений, пристрельте мене. От. А останній бойовий вихід, якраз я, чому ти опинився тут, я був з бойовим медиком, ми в евакуації були. І я побачив, що все, що я робив до цього, це неправильно, коли людина хоче допомогти, ну, потребує допомоги, а ти не знаєш, що з ним робити. Тобто я вже до цього більш серйозно відношуся. Статистика твердить, близько 87% смертей у бою стаються до того, як пораненого доправляють до стабпункту чи лікарні. Тож доля бійця напряму залежить від людини, що першою надає йому допомогу. В цій кімнаті, до прикладу, відпрацьовують АСМ. Assemble Service Members – базовий одноденний курс невідкладної домедичної допомоги в умовах бойових дій за стандартом НАТО. Протокол TCCC – тривалість курсу 8 годин. Його мають опанувати всі особи, що беруть участь у військових діях. Чи можна справді там за 8 годин, за кілька днів навчити людину, яка мала нульові знання? Для всіх військовослужбовців, для базового рівня, 101 дня цілком достатньо для того, щоб набути базові знання і базові навички, ще не відпрацьовані, не зафіксовані, але 8 годин для того, щоб набути знання, щоб врятувати себе на початковому себе і побратима, самодопомога, взаємодопомога, цього цілком достатньо. Ці кімнаті ситуативні, да, називаємо її так, що відбувається, бачимо дуже багато там інвентарю, так би мовити, руки, ноги, є всі приладдя медичні. Тобто ви тут на практиці, так би мовити, показуєте, розказуєте, як вводити розчин, як робити укол, що саме? Так, це не для всіх курси, це якраз таки для рівня вже бойового медика або окремо курс для бажаючих з IVIO, це внутрішньовенний, внутрішньокістковий доступ для переливання розчинів, крові і тому подібне. А як відбувається взагалі комунікація там з частинами Збройних сил? Тобто до вас звертаються, от прийміть на навчання там певну кількість людей, чи ви самі якось комунікуєте? Як процес налагоджений? На початку це були частини ТРО, і багато наших інструкторів були в ТРО, і вони бачили, що це біда, що ті люди, яких оточують, нічого не знають, і вони просто запрошували їх, цих військових і їх командирів до нас в центр. Потім сарафанне вже радіо про нас вже дізналися, і так нам телефонують командири, особливо є командири, які дійсно піклуються про свій особовий склад, і вони хочуть їх навчити дійсно підготувати. Ну, а готувати без амбітної мети не діло. Є у цих хлопців та дівчат ціль у найближчі роки навчити тактичній медицині 1 200 000 військових. Це щонайменше. Кажуть, за бажання все можливо, а бажання є, адже це питання виживання усієї країни і кожного, зокрема.
По завершенню курсу кожен військовий, який тут навчався, який опанував практичними потрібними знаннями, отримує від американської благодійної організації United Help Ukraine ось таку медичку, де зібрано практично все потрібне для, скажімо так, комфортного її застосування безпосередньо в умовах бойових дій, але так само за цивільне життя. До речі, що примітно, що на території цього центру є і так званий хостел. Саме в цьому приміщенні, зверніть увагу, тут речі військових. Військові, якщо у них склалася так обставини, вони залишаються в столиці, буквально там на ніч або на дві, на три ночі можуть залишитися на території цього центру і переночувати саме тут. На цьому слові будьте здорові, зустрінемося вже наступної п'ятниці о цій же порядку.